Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер із міста Кам'янське. Сьогодні ми з вами будемо працювати у невеличкій спальні, де відбуваються косметичні, так мовити, роботи. Була трохи перероблена електрика, відшпаклювалися деякі місця. Наша задача сьогодні погрунтувати, пофарбувати фарбою, щоб змінити колір підложки, а також вирівняти всі ці підшпакльовування, а також нанести фінішну декоративну штукатурку лава. Це буде відтінок золотисто-бежевий. Я вважаю, що буде набагато краще він виглядати в цьому приміщенні. Отже, момент грунтування. У мене тут точкове було підмазання шпаклівкою, тому я можу розводити ось такий момент щодо грунтування. На більш об'ємних місцях там можна використовувати також ванну, звісно. Рівномірно розтираємо, щоб не було потьоків. Розбираємо зайве. І так далі. І так, каски фарби я буду наносити за допомогою валіка. Рівномірно розпорчую валік у клітці і переношу на стіну. Відмічу, що підсотність фарби дуже гарна, вона не розбризкується при фарбуванні. Добре розпорчується і покриває. Як ви бачите, ми наносимо другий шар для того, щоб підложка у нас була більш рівномірна, тому що ми перефарбовуємо з одного кольору в інший. По другим шарам вже отримуємо гарний покривний ефект, чого нам для підложки потрібно. І так далі. І так, наша фарба, два шари повністю висохла, ми приступаємо безпосередньо до нанесення самої декоративної штукатурки лава. Шар я наношу з допомогою пензля широкого, рівномірно розмазую по поверхні стіни. Трохи пізніше можна буде погрузити і ще трохи прим'яти цей матеріал. Зазначу, що матеріал потрібно наносити від кута до кута за один мазок, як то кажуть, аби не допустити якихось перестиховок. Чим ще корисний цей матеріал? Він має так зване мікрозерно, і за рахунок цього дуже ефективно ховає деякі дефекти поверхні. Саме тому його я дуже часто рекомендую, коли бачу, що поверхня недостатньо якісно підготовлена, або просто клієнт не вважає доцільним вкладуватися у підготовчі роботи. От, то саме в таких випадках лава дуже-дуже ефектно працює. Саме за рахунок того, що вона ховає всі ці дефекти. Якщо ви через деякий час помітили, коли матеріал трохи підстив, що є деяка непромазаність, то можна
місцево підмазати, розтерти, коли вони висохли, ніякого підмазання не буде видно в тому місці. Тому дефектовка такого матеріалу дуже-дуже легка. І так далі. І так, наша робота завершена. Декоративна штукатурка лава вже висохла. Нагадую, у нас корінь B15B. Теплий відтінок. За рахунок хаотичного малюнку. Погляд ніде не чіпляється. Дуже ефектно виглядає. Відкоси оздоблені також. Дане покриття буде стійким до миття протягом 3-4 тижнів. Також відзначу дуже гарну ремонтабельність. Якщо потрібно, можна буде дуже легко і ефективно підреставрувати. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!